12 година, час новин на АТР. Ви дивитеся «Заман», 31 січня, 1434 день анексії Криму. Студія Скандер Маметов. Суд над так званою Ялтинською шісткою у справі про тероризм перенесли на 14 лютого. Сьогоднішнє засідання Північно-Кавказького військового суду у російському Ростові-на-Дону тривало менше години. Через зміну часу його початку не встиг приїхати один з адвокатів підсудних. Імір Усіна Куку, Мусліма Алієва, Вадима Сірука, Енвера Бекірова, Рефата Алімова і Арсена Джепарова звинувачують в участі в організації Хізбут-Тахрір, яку Кремль заборонив, назвавши терористичною. До Росії кримчан незаконно етапували ще в грудні, а до того окупанти тримали їх у СІЗО в Криму майже 2 роки. Адвокати підсудних кримчан сьогодні мали захищати їх дистанційно з будівлі Кримського військового суду у Сімферополі, де був встановлений відеоконференц-зв'язок із судом у Ростові-на-Дону. Чтобы не нарушать право на защиту Энвера Ага, судья отложил заседание на 14 число, на 15:00. И следующее заседание будет 15 числа, 15 февраля в 10 часов и на 20 февраля. Братья передавали всем большой салам алейкум. Выглядели хорошо. Енвер Крош сидітиме у СІЗО до 4 лютого. Підконтрольний окупантам Верховний суд Криму відхилив апеляційну скаргу адвоката кримчанина на запобіжний захід для нього і залишив у силі постанову суду першої інстанції. Енвера Кроша затримали 25 січня після обшуків російських силовиків в його будинку в Джанкої. Кримчанина звинуватили у поширенні екстремістської символіки у соціальних мережах і у той же день присудили йому адміністративний арешт 10 діб в СІЗО. На сьогоднішньому засіданні Верховного суду Енвер Крош залишився без захисту. Його адвокат Еміль Курбедінов був зайнятий в іншому судовому процесі і завчасно просив перенести розгляд апеляції, однак йому відмовили. 2 учасникам одиночних пікетів 14 жовтня в Криму таки зменшили розмір штрафів. Рустем Аметов і Айдер Зікір'яєв тепер зобов'язані сплатити замість 15 – 10 тисяч рублів. Від сьогодні підконтрольний Кремлю Верховний суд Криму розпочав розгляд апеляцій учасників одиночних пікетів. По обіді він розгляне ще 2 скарги. У цій справі торік, 14 жовтня, у різних містах Криму на одиночні пікети проти репресій свавілля силовиків вийшли більше сотні кримських татар. Російських законів вони не порушували, така форма протесту не заборонена. Однак окупанти одиночні пікети об'єднали в один спільний несанкціонований мітинг. І кожному з учасників присудили штраф. Разом ця сума сягнула майже 1 мільйона російських рублів. Если 82 одинаковых административных правонарушения по, во всяком случае, материалам их дел, естественно, мы по факту имеем 82 одинаковых судебных заседания. Абсолютно одинаковых. Вследствие чего мы подаем 82 апелляционные жалобы и в конечном итоге получаем, опять же, 82 абсолютно одинаковых судебных заседания с теми же самыми решениями. Единственное, что, конечно, судья изменил с 15 тысяч на 10 тысяч размер штрафа, что великолепно. Практически все ходатайства судья отклонял, и это все дело не обосновано, да, на самом деле. Рубил, как говорится, еще не дав начать слово сказать. Да? Окупанти тиснуть на Марлена Мустафаєва та його родину. 4-й місяць поспіль викликають кримчанина до слідчого комітету Сімферополя. Про це АТР повідомив його адвокат Мамед Мамбетов. Торік у будинку Марлена Мустафаєва російські силовики провели обшук і заарештували його на 11 діб. Причина – нібито публікація екстремістської символіки у соцмережах ще до окупації Криму. Спецслужби і досі не залишають Мустафаєва у спокою, викликають на допити в рамках дослідчої перевірки. Його адвокат упевнений, кримчанина переслідують за громадянську позицію, адже він активно підтримує родини політв'язнів. Вот в очередной раз приглашают одного из родственников, причем на ваше усмотрение, почему-то следователь говорит, что даже не называет, кто должен явиться, то есть на ваше усмотрение мне еще нужно опросить кого-то из ближайших родственников и знакомых. Ну, я считаю, что это воздействие, в первую очередь психологическое воздействие на человека, который имеет какую-то гражданскую активную позицию. Согласно уголовно-процессуального законодательства, следователь в течение месяца должна была принять решение. Шляхи підтримки Криму і кримських татар сьогодні шукатимуть у Європейському парламенті. В його стінах відбудеться конференція, присвячена 4-й річниці окупації півострову. На неї запрошені лідер кримсько-татарського народу Мустафа Джемілєв і заступники глави Меджлісу Ахтем Шейхос і Ільмі Умеров.
Разом з євродепутатами і правозахисниками вони обговорюватимуть ситуацію у Криму з правами людини, методи опору кримських татар російській репресивній машині і допомогу міжнародної спільноти у деокупації півострова. Завершиться конференція спеціальним показом документального фільму «Мустафа». Будем говорить о том, что надо объявлять бойкот, о том, что Крым обязательно нам нужно возвращать, о том, что агрессора надо наказывать, и государство-агрессор должно отвечать за все свои незаконные действия. Напередодні МЗС України висловило протест Європарламенту. І все через конференцію в його стінах минулого тижня, на якій росіяни представляли Крим як свою територію. А дехто з євродепутатів заговорив про пом'якшення чи навіть зняття санкцій з Кремля. До протесту долучилися і кримсько-татарські громадські діячі. Для євродепутатів вони записали відеозвернення. Когда ваши страны оплачивают счета, выставленные России, эти деньги идут сюда. Когда ваши страны оплачивают счета, выставленные России, эти деньги идут на содержание силовых структур. А они репрессируют нас, крымских татар. Поэтому, когда вы голосуете за снятие санкций или смягчение санкций, вы прежде всего голосуете за репрессии против моего народа. Нові санкції проти Росії будуть десь за 2-3 місяці. Про це заявив міністр фінансів Сполучених Штатів Америки Стів Мнучин. Нові обмеження стосуватимуться низки російських багатіїв зі списку кремлівської доповіді. Так міністр відбивався від гострої критики на слуханнях у Сенаті. Демократи і республіканці об'єдналися навколо думки про негайне запровадження санкцій ще до 29 січня, так як цього вимагає закон про протидію противникам США. Держдеп теж неохоче, але підтвердив, публікація звіту лише початок упровадження санкцій. Представника зовнішньополітичного відомства притиснили цього разу конгресмени. На секретних слуханнях підкреслили, нові санкції мають нагадувати Кремлю про ціну, який він має заплатити за свої дії, особливо в Україні. В Ірані жінки протестують проти хіджабів уперше за 40 років. У столиці країни Тегерані одразу кілька іранок з непокритими головами видерлися на трансформаторні будки і розмахували своїми хустками як прапорами. Це перший такий масовий протест в Ірані проти обов'язкового носіння жінками хіджабу з часів революції 1979 року. На появу з непокритою головою у публічних місцях іранкам загрожує арешт. У хіджабах вхід заборонено. Такі правила запровадили для студенток підконтрольної окупантам так званої Таврійської академії, що у Сімферополі. Відтепер на навчання не можна приходити в одязі, який має релігійний чи національні ознаки. Наскільки законний новий дрес-код окупаційного вузу в Криму, розбиралися мої колеги. Айше через анексію Криму переїхала до Києва. В Криму вона викладала кримсько-татарську мову у Таврійській академії. Тепер же викладає її в Києві, в Таврійському національному університеті, що через окупацію переїхав на материк. Тут Айше спокійно ходить у хіджабі і шокована звісткою, що в окупованому Криму, де корінний народ кримські татари, які сповідують іслам, можуть бути такі дискримінуючі правила дрес-коду. Для меня это трагедия, например, потому что это на территории Крыма, а для крымских татар, то есть нет воли в их вероисповедании и соблюдении их религии. Анна ж одна зі студенток Таврійського національного університету. Відколи прийняла іслам, носить хіджаб. Тут, у Києві, її вибір сприймають спокійно. І якби їй поставили умову зняти хіджаб заради навчання, дівчина каже, не поступилася б. Это было бы притеснение, если рассматривать Крым, то я бы оттуда просто переехала. Та до такого вибору або релігія, або навчання студентів змушують у Таврійській академії, що в анексованому Криму. На початку січня керівництво видало наказ про вимоги до зовнішнього вигляду студентів. Внешний вид обучающихся должен быть сезонным, без выраженных признаков социального, национального, религиозного или иного различия. У громадській організації «Кримсос» певні, такі дії кримського вузу – це порушення міжнародного права. Адже ані в українському, ані навіть в російському законодавстві немає жодних приписів стосовно зовнішнього вигляду студентів. Это принятый нормативный акт администрации вуза. То есть это даже не принятый какой-то там закон на уровне в целом Крыма. Да. Первый вопрос, насколько легитимно и может ли в компетенции вообще администрации вуза находится решение таких вопросов. Дискримінація мусульман Криму. Таким вважає нововведення вишу муфтій Духовного управління мусульман України Саїд Ісмагілов. Спочатку пишеться
колективне звернення до керівників навчальної установи, де пояснюється саме в чому порушаються їх права. Потім, якщо це не мало ніяких наслідків, звертатися вже в інші інстанції. Саїд Ісмагілов радить жінкам-мусульманкам, яких через вбрання не допускають на навчання, подавати до суду на виш і вимагати скасування дискримінаційного наказу. Вікторія Облязова, Іслям Пінка, Нікіта Проскурін, Заман, АТР. Фортецю Яник-Халєв у Керчі таки закрили для відвідувачів через загрозу обвалу. Наприкінці минулого тижня там пішло тріщинами склепіння південної арки, яку ще називають Керченською брамою. Зрештою, частина її таки обвалилася, працівники фортеці ще чекають на експертизу. Але попередньо припускають, причиною обвалу стало активне будівництво так званого Керченського мосту. Через територію фортеці проходить залізниця і нею регулярно курсують завантажені товарняки. Обязательно должна быть закрыта. При такой большой территории крепости, безусловно, как бы это сказать, отловить всех туристов, которые через стены лезут, вот просто я не знаю почему, это достаточно тяжело. Поэтому сейчас все наши силы будут направлены на то, чтобы не пострадали люди. І про пильного маленького американського українця, який бажає виправити американську енциклопедію. 7-річного Захара Лисковського вразило та обурило те, що запроваджене видання припускається грубої помилки. Так, за його словами, найбільший літак у світі Ан-225 «Мрія» записаний як російський. Маленький ерудит категорично не згоден і звернувся до видавців і редакторів енциклопедії «1000 плюс наукових фактів» з вимогою виправити помилку. Це неправда. Звісно, Ан-225 «Мрія» – найбільший у світі літак, але він український, не російський. Книга вийшла багатотисячним тиражем. Цей помилковий факт прочитали сотні тисяч дітей та дорослих. Я сподіваюся, мої звернення побачать видавці книги і виправлять помилку. Битва за Сталіна. Російські журналісти Максим Шевченко та Ніколай Сванідзе побилися у прямому ефірі радіостанції «Комсомольська правда». Розмова стосувалася ролі Йосипа Вісаріоновича у світовій історії. Але до цілої епохи не дійшло, мордобій почався ще на підході до 40-го року. Журналісти не зійшлися у вимірах крові, пролитою вождем та розстріляної верхівки Червоної армії. Сванідзе наполягав, був знищений увесь генералітет. Шевченко ж запевняв, пара командирів все-таки вижила. Після цього інтелігентно розмова перейшла у несподіване русло. Прошу прощения, давайте личное оскорбление. Был бы ближе, по морде бы ты у меня получил. Ну, пожалуйста, вот я тут, дай по морде мне. Встань и дай. Хочешь стекло такое? Давай. У нас трансляция в YouTube идет, уважаемые. Вы что творите? Так, господа, прекратите! Вы что делаете? Ну-ка прекратите это безобразие. Мужчины, разведите. Так, секунду, все. А от в Австралії лапи розпустив кенгуру. Тварина у стрибку збила велосипедистку і поскакала собі геть. Курйозний випадок зняли на відео. На ньому видно, як кенгуру несподівано вистрибує на дорогу і врізається у велосипедистку. Лише дивом збита жінка відбулася без переломів, але через розбиті коліна і вибите плече їй доведеться на якийсь час забути про велосипед. Це всі новини на цю годину. Не пропустіть наступний випуск «Заман» о 1-й годині. Залишайтеся з АТР.